Сьогодні вночі близько 3 години ранку помер ще один чоловік, хворий на коронавірус. Про це повідомив директор Центру легеневих хвороб в Ужгороді Василь Скрип. Далі пряма мова. Хворий з Виноградівського району, йому 52 роки, поступив до нас 23 числа. 27 о 3 годині він помер. Діагноз коронавірусна інфекція, основний, ускладнений пневмонією. Хворий був у надзвичайно важкому стані. І, на превеликий жаль, ми справитися з цим хворим не змогли. Бо у нього було багато супутніх хвороб. Він був дуже важкий соматично. Він поступив до нас у лежачому стані, і хворий був носілочний. Він поступив до нас практично бездвижний. У нього була досить серйозна супутня патологія.